Мої вітання всім глядачам телеканалу М-Студіо. В ефірі програма «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні поговоримо про організацію освітнього процесу в Кузькій територіальній громаді. Про це детальніше нам розкаже очільниця управління освіти, релігії та у справах національностей Олеся Калинич. Доброго дня. Добрий день. Розкажіть, будь ласка, як буде організований навчальний процес у новому навчальному році? Освітній процес в новому навчальному 2022-2023 році буде організовано у закладах освіти в нашої громади переважно в очному форматі. Для цього ми протягом літа готували укриття. Комісія ДСНС обстежила усі укриття і підписала акти, тому ми завтра вже, 1 вересня, гостинно відчиняємо двері для наших учнів, вчителів, ну і, звісно, батьків. Розкажіть, будь ласка, чи виникали якісь труднощі у підготовці укриттів, чи в всіх закладах освіти вашої громади були такі приміщення, які би могли ними слугувати? Звісно, труднощі були, тому що ми, в принципі, і ніхто не були готові до війни. І укриттів, як таких, у наших школах раніше не було. У декількох закладах в нас були підвальні приміщення, які ми переобладнали під укриття відповідно до всіх вимог ДСНС. Але в багатьох школах, ну, зокрема в сільській місцевості, не було навіть підвальних приміщень. Тому нам доводилося, де можливо, укріплювати стіни. Ми використовували різні матеріали, в тому числі і мішки з піском, дослухалися до рекомендацій ДСНС і врешті-решт обладнали укриття за всіма вимогами. Проте є в нас і такі школи, де навіть мішки з піском та інші матеріали не допоможуть, тому що приміщення надзвичайно старі і не дозволяє обладнати укриття ані товщина стін, ані матеріали, з якого зроблено перекриття. Тому ми шукали у дозволеному радіусі приміщення, де є можливість облаштувати укриття, і відповідно вже із власниками тих приміщень укладали угоди. Окрім приміщень, де будуть навчатися діти, поговоримо трошки детальніше про сам формат навчання. Адже зараз батьки мають змогу обирати його для своїх дітей. Це дистанційний, це екстернат, це очне навчання та інклюзивне. Розкажіть, будь ласка, більшість дітей вашої громади, які зараз підуть до школи, який формат навчання будуть застосовувати? Так, дякую. Більшість дітей нашої громади обрали очне навчання. Правда, тут хочеться уточнити, тому що обирали формат навчання не діти, а їхні батьки. Ми провели опитування батьків кожного закладу освіти, який формат навчання вони обирають. Очна форма, дистанційна, змішана, інші форми. Тому що зараз маємо величезний вибір форм навчання. І найбільша частина батьків обрала очну форму. Проте є в нас і такі діти, які навчаються за кордоном. Багато дітей нашої громади навчаються зараз за кордоном. Наприклад, в Угорщині, Чехії, Словаччині. І, відповідно, батьки цих учнів обрали форму сімейну, переважно сімейну, ну і є такі, що обрали форму екстернат. Тому що багато хто зараз не розуміє, як рухатися далі. І батьки вирішують, щоб дитина мала і освіту за кордоном, і, власне, в Україні. Тому що сімейна форма чи екстернат дозволяє навчатися, можна сказати, умовно, довільно, але щосеместру складати іспити в українській школі. От зараз попередньо дітки йдуть до школи в очному форматі.
Чи готові ви до дистанційного? Чи опрацювали, наприклад, якісь помилки чи недоопрацювання, які виникали впродовж 2 років попереднього дистанційного навчання, адже з коронавірусом у нас ми були змушені стикнутися з таким досвідом здобуття освіти? Так, звісно, ми йдемо до школи в очному форматі, але усвідомлюємо, в який час і в яких умовах живемо, тому ми готові за будь-якої потреби перейти на дистанційне навчання. І так, можливо, коронавірус став тією причиною, що нам усім довелося опанувати платформи для дистанційного навчання. У нашій громаді школи використовують 3 платформи. Це G Suite – безкоштовна платформа від Google, єдина школа – платна платформа, але оскільки воєнний стан, вона безкоштовна, і також Human – школа. Тому ми готові до дистанційного навчання. Минулого року, от фактично тривалий час, ми навчалися дистанційно, і вивчали наші і плюси, і мінуси роботи, активно моніторили процес дистанційного навчання разом із Центром професійного розвитку та надавали допомогу вчителям, керівникам закладів освіти за потреби. І приємно відзначити, що ми вийшли на досить таки непоганий рівень дистанційного навчання. Звісно, недоліків багато. Система недосконала. Є і об'єктивні, і суб'єктивні причини. Адже для якісного дистанційного навчання потрібен і швидкісний інтернет, і відповідні гаджети, і відповідні умови проживання дітей. Тому що, наприклад, якщо однокімнатна квартира, а в сім'ї 3 дітей шкільного віку, от як навчатися таким дітям? Проте ми намагаємося спільно із керівниками закладів освіти, з учителями вирішувати ці проблеми. І цікавими стали для нас результати опитування батьків. Напередодні нового навчального року ми провели опитування, як я вже казала, щодо вибору форм навчання, очна, дистанційна тощо, і також запитали думку батьків щодо ставлення до якості дистанційного навчання саме у вашій школі. І результати різні, але здебільшого ось картина така. 50% задоволені дистанційним навчанням, ну, десь менше 50%, десь більше, це є в середньому. Орієнтовно 20-30 частково задоволені, ну і інша частина незадоволені. Зізнаюся, очікували ми результат гірший, ось це дистанційне навчання, і ну, приємно було побачити, що 50% батьків вважають задоволені дистанційним навчанням. Вважають хорошою альтернативою. Вважають його хорошою альтернативою. Не вважають його замінником очного навчання. Але за умов, коли неможливо очно відвідувати школу, це краще, ніж нічого. Ось, напевно, тому і такий результат. І хочеться відзначити потужну роботу закладів освіти. Адже ми починали дистанційне навчання із нуля, із надсилання завдань у Viber. Це ж не дистанційне навчання. За порівняно невеликий час вийшли на роботи з платформами і продовжуємо працювати. Перед нами дуже багато роботи і, звісно, немає меж вдосконаленню. Є й недоліків багато, але про них, напевно, варто поговорити іншого разу, а не напередодні нового навчального року. Зараз, вже завтра стартує новий навчальний рік, і, на жаль, ми змушені жити під час постійних повітряних тривог.
Окрім облаштування укриттів, також чи проводилися з вчителями, з дітьми якісь заходи безпеки, аби вони знали, в яке саме укриття їм потрібно приймувати, як цей процес відбувається? От чи були такі ознайомлені зустрічі? Так, звісно, ми провели ряд зустрічей. Я вже зараз і не можу назвати цифру, скільки в нас таких зустрічей було. Були навчання із працівниками управління освіти, потім з керівниками, потім керівники працювали безпосередньо із своїми колективами. Зараз у кожній школі проведено батьківські збори, де було навчання із батьками. Батьків водили в укриття, показували, де їхні діти будуть знаходитися під час тривоги, як це все буде відбуватися, чим діти займатимуться під час повітряної тривоги. І безпосередньо з учнями кожного класу без винятку буде проведено таке заняття, і, звичайно, воно буде не одне, що робити у разі повітряної тривоги, однозначно. Стосовно малечі, адже дітки, вони дуже остро реагують. От як готуєте своїх педагогів початкової ланки до таких стресових, можна сказати, ситуацій для кожного? Так, звісно, це ситуація стресова, але в нас вже є певні напрацювання, як працювати з малечею. Тому що у нашій громаді поступово в очному режимі запрацювали заклади дошкільної освіти, дитячі садочки, ще в травні. І, відповідно, ми пропрацьовували механізми щодо роботи саме в укриттях, руху до укриття і з дітьми дошкільного віку. І діткам ми казали, що це така гра, щоб їх якось намагатися не лякати, хоча і так на все місто звучить повітряна тривога. Пояснювали їм доступною мовою, що відбувається, але так, щоб не налякати. І в укриттях з дітьми нашої проводять ігри, розповідають казки. Тому таку роботу ми будемо продовжувати, власне, і з дітками молодшого шкільного віку. Також торкнемося теми тривалості навчального року. Також на серпневій освітній конференції ви обговорювали це питання. Розкажіть, будь ласка, детальніше, скільки взагалі він буде тривати у вашій територіальній громаді, чи будуть канікули для діток, і за яким механізмом ви його розробляли? Дякую за запитання, дуже важливе. Ми отримали інструктивно-методичні рекомендації від Міністерства освіти, де наголошено, що прийнята постанова як Кабінету міністрів України, яка вона ще раніше прийнята, яка регулює межі навчального року. Навчальний рік у нас триває з 1 вересня до 30 червня. І є норма в законі 175 навчальних днів. На час воєнного стану цієї норми 175 навчальних днів можна не дотримуватися, звісно, якщо є на це підстави. Ми вирішили дотриматися норми 175 навчальних днів, тому що Закарпаття не знаходиться у зоні бойових дій, тому ми можемо навчатися відповідно в очному чи дистанційному форматі, це вже покаже час і обставини. Як ми розробляли межі свого навчального року у цих рамках? 1 вересня і 30 червня. Ми запланували роботу з канікулами, тому що, погодьмося, діти дуже довго не ходили до школи. В них була така велика перерва. І тут ходимо до школи без канікул. Але, наголошую, це запланована структура навчального року. В неї під час навчального року можна вносити зміни педрадою. Тому ми зараз плануємо, а що буде за фактом,
побачимо вже, власне, під час освітнього процесу. Будуть і осінні, і зимові, і весняні канікули. Дивіться, я би не так формулювала свою відповідь «будуть». Планується. І варто, так, варто сказати так, заплановано і осінні, і зимові, і весняні канікули. Ось. Ну, і, звичайно, про опалюваність навчальних закладів, адже всі готуються до важкої зими, і навчальні заклади також потрібно отоплювати, створювати комфортні умови як для вчителів, так і для діток, які зараз обставини там. 90% закладів освіти Хуської громади обслуговує комунальне підприємство «Хустепло». Що це означає? Це означає, що ми закуповуємо не газ, а ми закуповуємо тепло в цього підприємства. Також у нас є школи, де опалення відбувається через твердопаливні котли. І ми, відповідно, вже завезли вугілля у ці школи. Також вже в нас підписано договір про постачання дров і вже починаємо в школи завозити дрова, відповідно, щоб могти пройти опалювальний сезон. Зі свого боку, ми готові до опалювального сезону. Також ще додатково обстежуємо всі котли, всю опалювальну систему, ця робота ще триває, і готуємося до альтернативних видів опалення. Сказати щось конкретно щодо альтернативного опалення зараз, на жаль, поки що не можу, тому що процес триває. Власне, і багато чого залежить від опалювального сезону не тільки в нашій громаді, а в країні взагалі. І тому ми готуємося і до очного навчання, але в разі потреби будемо готові перейти на дистанційне навчання. Також така досить важлива тема – це наповнюваність взагалі навчальних закладів. Адже зараз у нашому регіоні багато внутрішньопереміщених осіб, діток шкільного віку. Чи наповнені ваші класи, чи вимушені наші гості також підуть до шкіл вашої громади? Так, ну, про наповнюваність класів можна говорити в двох аспектах. З одного боку, ми відчули відтік учнів за кордон. Але з іншого боку, до нас справді звертаються батьки, які приїхали в силу обставин і проживають на території нашої громади. Відповідно, їхні діти будуть навчатися у закладах нашої освіти. І також батькам дуже подобається, що діти будуть навчатися очно, а не дистанційно. Тому якихось критичних моментів з наповнюваністю в закладах освіти у нас немає. Так, є в нас деякі класи, це йдеться про міські школи, в яких критична наповнюваність, але у сільських закладах освіти такої проблеми у нас немає. Ну і наостанок розкажіть, будь ласка, з яким настроєм вступаєте в новий навчальний рік? Які плани, які надії у вас, як очільника управління освіти? Минулого року у нас було дуже-дуже багато планів. Пригадую, як ми запроваджували нову систему харчування, як ми розривали одні договори, як ми проводили тендери, укладали нові угоди, як проводили навчання із кухарями, з медсестрами, із керівниками закладів освіти, спілкування з батьками, як планували ремонти, реконструкції. Ми навіть планували будівництво корпусу в одному із закладів освіти в сільській місцевості. І стільки було про це сказано, така підготовка йшла,
що навіть ніде не закрадалася думка, що щось нам може завадити. І завадило. Тому зараз говорити про наші плани не варто. Тому що наші плани будь-який момент, на жаль, може коригувати війна. З яким настроєм йдемо до школи? З настроєм бойовим, оптимістичним. Йдемо до школи з вірою у те, що війна закінчиться обов'язково нашою перемогою, що ця перемога буде близькою, з вірою у ЗСУ, з надією. З надією, що все в нас буде добре, з надією на підтримку закладів освіти, на підтримку батьків, на підтримку і розуміння учнів. І, звісно, любов'ю. Любов'ю до того, що ми робимо, і сподіваємося, віримо, що все в нас буде добре. Дякуємо вам за розмову. Нагадаємо, що в ефірі була програма «Актуальне інтерв'ю». Спілкувалися про організацію освітнього процесу в умовах воєнного стану у Хустській територіальній громаді. Вже від завтра, 1 вересня, учні підуть до школи і, сподіваємося, завершать цей навчальний рік вже в мирній країні. На все добре, бувайте!